Вітаю вас у черговій програмі «Експертер» – аналітичні експертизи помітних подій на Кіровоградщині. Ми запитуємо лише тих, хто знає. Бюджетна сесія облради так і не розпочалася через спалах радикалізму. Більшість міст Кіровоградщини можуть стати селами? Чи очікують нас бунти ветеранів АТО з 1 квітня? Бюджетна сесія обласної ради так і не розпочалася через спалах радикалізму. У четвер, 5 березня, мала відбутися стратегічна сесія Кіровоградської обласної ради, адже мали остаточно узгодити питання бюджету області, а також те, як же будуть працювати з 1 квітня наші туберкульозний диспансер та психіатрична лікарня. Однак не тут-то було. Політичні радикали здійснили свій демарш. Представник партії «Свобода», заручившись підтримкою однопартійців, запекло вимагав повернути собі крісло першого заступника облради. Рішення суду про його поновлення є. Для нас це не просто питання посади. Для нас це питання повернення законності в орган місцевого самоврядування обласної ради. Для того, щоб ми стали прикладом для всіх органів місцевого самоврядування Кіровоградської області і для всіх мешканців, що якщо у нас тут в цьому залі панує законний порядок, відповідно, має бути і скрізь у всіх куточках нашої області, нашої України. Але депутати вважають його неоднозначним. Тому вони справедливо не квапляться із поновленням пана Степури на посаді. В даному випадку сесія тільки у праві як і вибирати заступника голови, так і звільняти. Це тільки оперативна сесія. Голова, який представляє депутатський корпус, який приймає рішення і підписує, тільки все, не має права цього робити. Вони хотіли, щоб голова підписав відповідне розпорядження. Таким чином я перевищую повноваження, адже у нас немає на даний час виконавчого провадження на руках. Должен був прийти виконавець і зачитати рішення відповідно суду. Тому така склала ситуація. Депутати не підтримали, щоб відновити на посаді Ігоря Степури. Справа в тому, що 18 числа збігає термін. Обов'язково ми апеляцію сьогодні підписуємо, направляємо у Дніпропетровський адміністративний суд. Доречно підкреслити, що політичні радикали, включно з партією «Свобода», втратили підтримку не лише в нашій області, а й у всенькій Україні. Вони перестали бути парламентськими партіями і опинились на політичному маргінезі. Однак амбіції радикалів не вщухають. І крім свого прагнення повернутися до влади, вони займаються ще й стигматизацією своїх колег-депутатів. Стигма – це ярлик, а стигматизація в даному випадку – це наліплювання образливих ярликів на своїх опонентів. Подібна практика, на жаль, вже стала негативною звичкою багатьох радикальних партійних діячів. Так я тепер розумію, в чому у нас спільність. Ви значить корупційно один одного підігруєте. Партія «Родина» отримує голову на посаді, зарплати хороші, інші ніж такі. А їм підігрує партія Путіна в Україні, яка то вона партія регіонів, то опозиційний блок, то вона Медведчук, вона перефарбовується в різні кольори хамелеона, але реально яка сила політичного бренду. І мені дуже прикро тут спостерігати за цією фракцією шоколадних патріотів, партії Родина, Угропи, яка називалася Українське об'єднання патріотів. Як ви можете голосувати разом з партією Путіна в Україні? Я вам не кажу. Ви або повинні підтвердити, що ви не є заодно з партією Путіна в Україні, і дотримуватись закону, або значить унічижительно ми будемо зривати сесію, ми не дозволимо проводити сесію. Будь-якими способами не дозволимо, тому що в 2014 році ми вже зробили, ми націоналісти помилку, дозволивши Турчинову, Порошенка і іншим, значить, поміркованим втратити Крим, втратити територію на Донбасі, тому що у кого завжди бракувало рішення, і у нас практично такі дворники, де там тисячі особового складу, правоохоронних органів було зі зброєю. Тобто поліція, прокуратура, СБУ, ДСНС і всі решта, у них всі їхні зброярні, які налічувалися до тисячі стволів, всі без зброї однаку сепаром стрілкова. І сьогодні я бачу теж у нас озброєне злочинне угрупування в області, яке не може приймати бойові рішення. Тобто порушується закон, не
Фігурант скандалу провокативно називав партію «Батьківщина» родиною, а більшість депутатів – путіністами. Заради чого ж потрібно було у силовий спосіб зупиняти роботу стратегічно важливої сесії облради? Ну, соціологи говорять так. Хочеш зрозуміти поведінку – зрозумій мотиви. А які можуть бути мотиви у політиків, які втратили рейтинг і довіру? Давайте послухаємо політологічну оцінку. Мотив номер один – бажання скандального депутата повернутися у крісло заступника голови облради, згідно з рішенням суду. Ця посада дає ряд адміністративних і управлінських переваг у публічній сфері. Мотив номер два – це галаслива спроба радикальних політиків нагадати про себе перед місцевими виборами. Вони намагаються нашкребти якихось рейтингових відсотків. Мотив номер три – намір зірвати розгляд надважливих бюджетних питань, а саме внесення змін до бюджету області. Хоча не ясно, кому саме хотіли насолити зривом бюджетної сесії. Сьогодні я хочу вам продемонструвати перелік питань, який складався всього 45 питань. Це питання, які відносяться і до кадрових призначень, і до того, як будуть функціонувати наші медичні заклади. І питання, пов'язані з внесенням змін до обласного бюджету. Але сьогодні дані питання були, діяльність сесії була, ну, давайте відверто говорити, заблокована. Важко це прокоментувати, тому що представники фракції «Свобода», ну, дуже просто так вішають ярлики. Вишиванці, не вишиванці, патріот, не патріот. В обласній раді, до складу обласної ради входять депутати від різних політичних партій. У нас різні політичні погляди, і це нормально. Так повинно бути в правовій незалежній державі. У достатньо складних економічних умовах політичний радикалізм створює додаткові загрози. Політизація фінансово-господарського життя явно не на користь розвитку громади нашої області. Все це виглядає як намагання поставити якісь персональні претензії вище питань життєдіяльності області. Чи завершиться цей скандал на самому початку, чи продовжиться далі? Ми слідкуватимемо за цим. Більшість міст Кіровоградщини можуть стати селами. Експерти, географи, соціологи та демографи зупинили свою увагу на обговоренні резонансного законопроекту. Зокрема, у Фейсбуці в закритій експертній групі під назвою «Геопросторова організація суспільства» науковці обговорювали цю урядову ініціативу. З'явився новий виклик. Урядовий законопроект номер 2804 про засади адміністративно-територіального устрою України, в якому містом вважається населений пункт з загальною чисельністю населення не менше, ніж 20 тисяч жителів. Це означає, що в Україні сотні населених пунктів з багатою історією та міським укладом життя втратять статус міста. Наприклад, на Львівщині – це Мошорин, Ходорів, Миколаїв, Стрий, Самбір, Турка, Яворів та ще 25 міст. Великий резонанс у суспільстві викликав законопроект про засади адміністративно-територіального устрою. Особливо те положення, де міське населення вважається від кількості 20 тисяч осіб, а населений пункт більше ніж 5 тисяч осіб буде мати статус села. У відповідь на це Мінрегіон дав пояснення, що відповідно до діючої конституції закони чи правові акти не мають зворотньої сили, і тому ця норма буде стосуватися лише для населених пунктів, які підпадають під новий закон. Виникає запитання, які населені пункти, особливо в нашій Кіровоградській області, можуть набрати статус міста або села, оскільки в нас іде значне зменшення кількості населення. 2 березня на сайті Верховної Ради з'явився експертний висновок Головного експертного управління, в якому говориться про те, що запроваджений в проєкті, зокрема, адміністративно-територіальний поділ на регіон, район,
громада не відповідає діючій конституції. Для запровадження такого поділу потрібно вводити зміни до конституції. Практичне запровадження та значення поняття «район», що дане у законопроєкті, призведе до скорочення районів в Україні приблизно втричі. За попередніми даними, в Кіровоградській області планується замість існуючих районів створити всього 3 райони. При цьому у пояснювальній записці до законопроекту немає жодних прогнозів щодо соціально-економічних результатів таких змін. Незрозуміло, за яким принципом будуть визначатися центри цих районів, доля комунальної власності громад тощо. Узагальнюючий висновок говорить про те, що законопроект за результатами розгляду у першому читанні доцільно відхилити. До яких же соціальних наслідків могло би призвести прийняття подібного закону? Ну, фундатор соціології Огюст Конт зауважив: майбутнє держави – це демографія. Законопроект 2804 фактично розвертає майбутнє нашої держави у бік неофеодалізму, збільшуючи, так сказати, сільську демографію. До речі, в обговоренні цього законопроекту мої колеги-науковці підкреслюють наступне. Для України це означатиме примусову, штучну і прискорену деурбанізацію, тобто перетворення міст на села і, відповідно, міського населення на сільське. Ну, як соціолог, я відзначу, що урбанізація є одним із факторів соціальних змін і розвитку, а деурбанізація – це крок назад, до, по суті, неофеодального способу життя. Проілюструємо це. Як же зміниться рівень урбанізації України без міст до 20 тисяч мешканців? Ну, скажімо, от у Рівненській області цей показник тепер становить майже 50%. Після подібної реформи впаде до 36%. Дійсно, скидається на показники неофеодального укладу в аграрному суспільстві. Реформи проводилися час від часу, зважаючи на потреби суспільно-політичного життя. Ну і, зокрема, дуже велику роль відіграє демографічний фактор. Адже населені пункти час від часу збільшуються або зменшуються по населенню, і тому потрібно змінювати їх офіційний статус. Уже на початок 20-го століття уже гостро стояла проблема зміни адміністративно-територіального устрою. Але епоха революцій і війн завадила оптимальній адміністративно-територіальній реформі. Її вже проводили більшовики, хоча основною метою адміністративно-територіальних реформ більшовицьких це було скорочення адміністративного апарату і скорочення ланок адміністрації. В результаті ми маємо сьогоднішній устрій з поділом на області, райони і сільради, райони у містах, який, знову ж таки, після значних перипетій суспільно-політичного життя уже не відповідає потребам часу. У нас зустрічаються випадки, коли село має 9 тисяч населення, а окремі міста, на жаль, після того, як закриваються деякі заводи, фабрики, зменшується населення навіть до сотень чоловік. Що стосується Кіровоградської області, ми спостерігаємо значне скорочення населення і, відповідно, окремих населених пунктів просто уже формально не існує. Просто там не залишилось людей. Таких населених пунктів близько 40. Звичайно, є потреба удосконалити існуючий адміністративний поділ, взяти все на облік і впорядкувати систему адміністрування і, звичайно, забезпечити людям нормальний доступ до адміністративних послуг. І що ж ми маємо в сухому підсумку? А в сухому підсумку маємо ось що. Ми знову зіштовхуємось із псевдореформаторством. Перетворення намагаються здійснити некомпетентні люди. І шумно проголошують це.
реформами. А чому хоча б не провести консультації із профільними науковцями? Адже маємо і Інститут демографії, і Українське географічне товариство, і Соціологічну асоціацію України. З жодним із цих наукових товариств не було співпраці по даному законопроекту. Прикро, але нинішня влада, як ніколи, потребує масштабної допомоги експертів-науковців практично у кожній галузі. Причому допомоги на постійній основі. Чи очікують нас бунти ветеранів АТО з 1 квітня? Громадська рада при облдержадміністрації висловила крайнє занепокоєння прирівнюванням ветеранів АТО до звичайних пацієнтів медичних закладів. Відзначили, що другий етап медреформи, що розпочинається з 1 квітня, не передбачає лікування ветеранів з комплексними травмами та ушкодженнями. Виділена сума зможе пролікувати лише один єдиний діагноз. Переважна ж більшість ветеранів АТО мають комплексні проблеми зі здоров'ям. Учора на термінове виїздне засідання зібралася комісія громадської ради з соціальних питань при облдержадміністрації. Активісти наголошують, не можна позбавляти державних гарантій на повне лікування ветеранів і військових. Адже практично всі, хто повернулися з зони бойових дій, мають політравми. Натомість МОЗ нині пропонує сплачувати за лікування лише однієї недуги, решту перекласти на гаманець самих пацієнтів госпіталів. Я знаю, хто приходить, що мінімум 5 патологій, а я зможу тільки одну лічити. Вибачте, я так скажу, оце і все. Хочемо звернутися до Верховної Ради, до президента, хочемо звернутися до Кабміну, щоб призупинити в цій частині реформу, тому що ніде не визначено, як бути ветераном війни. Згідно із різними оцінками, ветеранів війни на Сході у нас близько 1 мільйона. Ветеранські організації вже висловлюють своє різке невдоволення соціальною несправедливістю відносно людей, що повернулися з війни. Вже були спроби організації вуличних протестів. Наша громадська рада, наші ветеранські організації звернулися до усіх громадських рад і ветеранських організацій України. Тобто, фактично, вони започаткували і спробували об'єднати загал вимог ветеранів громадських рад для вирішення цієї структурної важливої проблеми. Тому, наскільки я знаю, зараз вже відповіді починають надходити, вже є підтримка з інших областей, є підтримка від інших ветеранських організацій. І якщо це звернення, це пропозиція вирішити проблему буде підтримана широким загалом, то, звичайно, вона буде мати силу, вона буде мати рацію. Ну, вибачте, у нас зараз тільки з офіційними даними більше 300 тисяч ветеранів цієї війни. А враховуючи, що ця проблема стосується не тільки ветеранів війни на Сході, але й ветеранів Афганської війни, ветеранів інших воєн, то вона має набагато більший потенціал, вона має набагато більшу потребу вирішення. Як соціолог зауважу, що дана ситуація створює умови для розвитку небезпечного явища, яке в науці отримало назву депривація. Депривація у соціологічній літературі означає відчуття несправедливої покинутості і відчуженості людини. Я особисто займався вивченням проблеми депривації під час роботи над своєю дисертацією. Тому зауважу, що вже є корисний досвід усунення наслідків поствоєнної депривації. Наприклад, дослідження ветеранів В'єтнамської війни в США виявили серйозні загрози з боку депривованих бійців. Зокрема, окрім суїцидальної та криміногенної поведінки, зростають ризики масових протестів, бунтів. Говорячи вже про наших ветеранів війни на Сході, то це такі самі активні, з бойовим досвідом і з неабиякою рішучістю люди. Ну і, звичайно, дуже чутливі до проявів несправедливості. Адже вони захищали батьківщину, ризикуючи життям і здоров'ям. Час, проведений на фронті, призводить до того, що людина,
стан здоров'я дуже погіршується і погіршується в різних напрямках. Якщо це поранення, то воно пов'язано обов'язково з іншими захворюваннями, серцево-судинно-сосудистої системи чи системи травлення, неважливо. А реформа передбачає лікування тільки одного напрямку. Якщо ветеран звертається до госпіталю, він отримує направлення і лікує саме з того профілю, яке має направлення. А решта за власний кошт получається. Користуючись нагодою, я запросив у нашу рубрику «Соціологічний допит» експерта з проблеми, військового психолога Ганну Коляву. Давайте послухаємо, що ж вона нам розповіла. Ганна Колєва, координатор Центру медико-психологічної реабілітації «Компас». З 2014 року працює з ветеранами АТО. Хотілося б, щоб ви нам розповіли, і в першу чергу нашим глядачам, коли ми говоримо про другий етап медичної реформи, ну, виникає досить така тривожна, як різні громадські організації говорять, і почасти навіть скандальна ситуація щодо ветеранів. Будь ласка, розкажіть нам, от з вашої точки зору, що відбувається і як ми маємо це сприймати взагалі? Взагалі тенденція обговорення медичної реформи давно піднімалася, зокрема і тими активістами, які сьогодні захищають ветеранів, але ніяких предметних відповідей ні від міністерств, ні від профільних міністерств ветеранів не було, як саме буде захищено ветеран війни. Що стосується взагалі тенденції, то закон України про медичне забезпечення, який прийнятий в 2017 році, не передбачає ветеранів як окрему категорію надання медичної допомоги. І тут саме і виник цей колапс, тому що ті послуги, ті пакети послуг, які пропонує Національна служба здоров'я України, в них прописані послуги з медичної, хірургічної, неврологічної патології, пренатальної, психіатричної. Але ці послуги прописані для звичайних громадян. Наприклад, якщо в нас ветеран АТО з хірургічним втручанням, то в цьому пакеті послуг не передбачено, що під час лікування його буде супроводжувати, наприклад, психолог. Сума, яка виділена на це лікування, наприклад, на хірургічне втручання, Національна служба здоров'я України виділяє близько 5000 гривень. Всі ми розуміємо, що провести таку операцію за ці кошти неможливо. Тобто ветеранів АТО зрівнюють з усіма іншими громадянами, і звичайно, за ці послуги, які і за ці гроші, які може оплатити за них Національна служба здоров'я України, ветерану доведеться доплачувати, тому що нереально прохарчувати, пролікувати і заплатити лікарю і медичному персоналу за те, щоб він супроводжував ветерана під час лікування. Ну, тобто, от я як соціолог роблю висновок такий, чи правий я, чи ні, скажіть ви мені, будь ласка. Ми стикаємося із такою собі, ну, соціальною несправедливістю, коли люди, які захищали свою батьківщину, вони ризикували життям і вони травмовані, так чи інакше, вони були поранені, вони мають проблеми з реабілітацією, в тому числі психологічною і соціальною. Получається, що вони не просто не отримують належної, так би мовити, більшої навіть допомоги, а вони прирівняні до звичайних категорій громадян. Чи можна це вважати, на ваш погляд, соціальною несправедливістю? Я вважаю, що це кричуща соціальна несправедливість. І я думаю, що ми на порозі соціального якогось буму, а можливо навіть протестів, тому що кількість ветеранів сьогодні в Україні – це близько мільйона осіб. І це дуже велика кількість. Війна продовжується, і учасники бойових дій тільки збільшуються, і тенденції які. Те, що ветеран, який попадає на лікування, у нього зазвичай кілька діагнозів, тобто поліморбідність цих травм, починаючи від здоров'я, закінчуючи психологічним супродом. І виходить так, що ми не можемо надати цю лікування всіх травм одночасно, тому що від поранень ми можемо розуміти, може бути і хірургічне, і неврологічне відразу захворювання, і психологічне, тому що будь-які військові дії, вони супроводжуються все ж таки певним травматизмом. І виходить так, що медичний заклад має якось викручуватися, вибачте на слові, щоб пролікувати ветерана за ті кошти, які надає держава. Ну, добре. От знову ж таки, в мене як у соціолога питання виникає. А з вашого погляду, це якась така злочинна халатність з боку тих, хто приймав такі от рішення? Чи це, ну, просто от, дійсно ми йдемо вже шляхом просто, ну, згортання якихось уявлень про те, що віддати окремим категоріям громадян належне,
за той обов'язок, який вони перед нами всіма і перед нашою державою виконали. На мою думку, чесно кажучи, особисто і як громадського діяча, як фахівця, який працює з ветеранами, це злочинна халатність, тому що неможливо не розуміти, і про це говорили неодноразово на всіх рівнях. Навіть на минулому тижні було засідання, на якому були присутні депутати Верховної Ради, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство ветеранів, всі головні лікарі госпіталів ветеранів війни України, де вони неодноразово заявляли про те, що неможливо ветеранів зараз викинути на вулицю, що потрібно залишити цю систему як систему ефективної допомоги, яка перевірена роками. Національна служба здоров'я України – це новостворена структура. Вона не підчиняється службі охорони здоров'я, міністерству, вона напряму підчиняється Кабміну. На цю Національну службу здоров'я України гроші виділяє Міністерство фінансів. І виходить такий замкнутий круг. У тих нема грошей, у тих нема повноважень, у тих нема бажання. Закон України голосить про те, що ми вступаємо в другий етап реформи, і ми як заклад теж маємо, згідно цього закону, вступати в другий етап реформи, за яким нам буде дозволено госпіталізувати і приймати на лікування навіть звичайних громадян. Тобто ми стаємо такою собі звичайною лікарнею, якщо до чого ми йдемо. Да, і в цьому зв'язку наступне соціологічне, я б сказав би, запитання, знову ж таки. Ветерани, і ви знаєте про них, як кажуть, ні понаслишки, знаєте психологію цих людей, знаєте їх, скажімо так, настрої. Потреби. Да. І враховуючи, що ви сказали, їх близько мільйона чи мільйон, чи не створює це внутрішню якусь таку загрозу внутрішній стабільності і внутрішній такий спокою, такого соціального вибуху можна очікувати, оскільки, в принципі, це активна, ну і така, скажімо так, горда аудиторія? Я вам більше то скажу, що вже такі активності вони починаються. Наприклад, у Вінниці більше 500 ветеранів вийшли з мітингом під обласну раду і під облдержадміністрацію. Наші ветеранські організації збиралися і вони пишуть листи на Кабінет міністрів, президента, Верховну Раду, голову адміністрації нашої і голову обласної ради. В один із пунктів в цьому листі, це те, що ми бачимо вихід із ситуації, щоб в законі прописали окремою строчкою ветеранів війни як особливу категорію з надання медичної допомоги. І Національна служба здоров'я розробила так званий пакет ветерана. Тобто, де в ці послуги буде включено комплексність лікування, в тому числі психологічна допомога. І з цим пакетом ветерана, ветеран, в принципі, може звернутися в будь-який заклад. Не обов'язково це мають бути госпіталі. Але щоб цей пакет ветерана був закріплений на державному рівні, потім ветеран уже обере заклад. Якщо він буде вважати за потрібне, йому подобається в госпіталі, він звернеться з цим пакетом ветерана в госпіталь. Якщо йому потрібно буде інший лікувальний заклад, він на рівні закону буде за цим пакетом ветерана, який буде фінансувати держава. Це той, скажімо так, самий вищий щабель, який ми бачимо, до чого треба прагнути, так, щоб на рівні саме законодавства захистити цю категорію. Ви тримаєте ситуацію на пульсі, це видно. З вашого погляду, останнє, що, наприклад, я думаю, цікавить не лише мене, а й наших глядачів, як ви вважаєте, чи увінчається боротьба за соціальну справедливість вже в даному випадку, як ми її визначаємо, успіхом? Чи все ж таки не варто розраховувати? Я думаю, що відступати не можна ні в якому разі, тому що ситуація дійсно критична. І, можливо, не зовсім влада розуміє, наскільки важливо для ветеранів саме медичне забезпечення, і психологічне паралельно, звичайно. Тому що це дуже велика кількість людей, і ці люди постраждали в більшості своїй і мають захворювання, які пов'язані все-таки або з перебуванням в зоні бойових дій, або безпосередньо з бойовими діями. І я думаю, що це дестабілізує ситуацію в принципі, тому що усі європейські практики говорять нам про те, що Європа говорить нам, що ветеран має бути захищений, він має мати контракт, він має мати страховку, він має мати медичне забезпечення. Тому я думаю, що ситуація в будь-якому випадку буде якось вирішена на користь ветеранів, тому що питання дуже масове і дуже неоднозначне. Добре, дякую вам і бажаємо успіху, в тому числі і вам, і ми теж від імені редакції нашої програми виражаємо солідарність, тому що ми за соціальну справедливість. Дякую.
Ну що ж, ось ми і розібралися трохи в помітних подіях на нашій Кіровоградщині. А тепер живімо з цим.